відчайдушний чемпіон з мотокросу Семен Неро вже в нашій ранковій студії. Семена, доброго тобі ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Поза ефіром трохи поспілкувалася, і ти нам сказав, що твоє кохання до мотокросу розпочалося у малому віці, коли тобі було 3 рочки, так? Розкажи взагалі, як це відбулося. І чи пам'ятаєш ти це, як це відбулося, тому що в 3 роки? Да, вперше на мотоцикл я сів в возрасті около 2 років. Конечно, тогда еще не помню, как все происходило, но, как говорят родители, с самого начала мне это очень нравилось, и с самого начала я как бы влюбился в этот спорт. Ми знаємо, що батько у тебе спортсмен, так? І він тебе тренує, він твій тренер. Ні, папа не спортсмен. У папи завжди були как бы, мотоцикли. Завжди в сім'ї я знаходився серед мотоциклів. Так, как бы, он начал и меня присаживать на мотоциклы. И как бы постепенно-постепенно мы влились в этот спорт. И папа стал моим тренером. Угу. Так. И коли тобі подарували чи купили твій самый перший, твій власний вже мотоцикл? Самый первый мотоцикл этот был маленький, 35 кубических сантиметров с мотором от бензопилы. Тогда мне было 3 года. А вот уже настоящий мотоцикл, как бы спортивный, на котором дети выступают на соревнованиях, мне подарили в 5 лет на Новый год. В 5 років? Да. Професійний мотоцикл? Да. Неймовірно. З Лузу з'їхати можна, або просто можна з'їхати на цьому мотоциклі, куди-нибудь в Кувейт. Да. Взагалі, такий вид спорту, як мотокрос, що це таке, розкажи? Мотокрос – це гонки на мотоциклах по пересеченій трасі з множеством елементів. Все они земляные, то есть насыпаны из земли. Побеждает тот, кто первым приезжает к финишу. Угу. Я просто я грав, не скажу, що їздив, я грав. А, до речі, ми можемо подивитися фотографії, ось так це відбувається. Це ти, так? Да, це твій шолом, який ми бачимо у нас у студії. Да. Так. Это я з чемпіоном мира по мотокросу Тімом Гайзером. Вау! Неймовірно, не фото. Кось, що ти хотів запитати? Я хотів запитати, я грав у мотокрос на телефоні. Мені вже подобалось. В мене одне питання. Ти кажеш, що перемагає той, хто прибуде першим. Чи ставлять бали за якісь трюки, те, що ви там підпригуєте, перевертаєтесь, кидаєте мотоцикл через себе, через голову, через ноги, потім на нього опять сідаєте, потім їдете? Нет, как это оценивается? Мотокросс – это соревнование как бы скорость, по скорости. Это просто заезд. Кто быстрее. На да. Делаются трюки, это немного другая дисциплина, это фристайл. Там уже ребята делают трюки и да, там получают баллы, то есть побеждает тот, кто сделал самый красивый трюк. А тут побеждает тот, кто первым приехал к финишу. Ага. Розкажи, будь ласка, про команду, до якої ти входиш, скільки хлопців відвідують тренування, як це все відбувається? Да, у нас є мотошкола, NSR Motoschool, там займається около 5 чоловік. Ребята приблизно моєго возраста, чуть менше, чуть старше. Да, тренуємо, тренером є мій папа, приглашаємо всіх бажаючих, хто хоче навчитися їздити або просто улучшити свій рівень їзди на кросовому мотоциклі. Ось все-таки ми щойно дивилися фотографії, і більшість фотографій ти у повітрі теж робиш якийсь елемент. Це просто так виходить, там якийсь трамплін, ви взлітаєте і потім далі поїхали. Тобто саме в цьому виді спорту ніякого не потрібно робити якихось елементів. Ну, как бы, все элементы делаются для того, чтобы ехать быстрее и ехать лучше. Конечно, на трассе есть множество трамплинов, прыжков, и тоже, чтобы надо прыгать их быстро. Чем быстрее, тем лучше. И тоже для этого нужны некоторые, как бы, умения некоторых элементов. Из этого и состоит мотокросс. Костя, спочатку програми зазначив, що ти є наймолодшим чемпіоном України з мотокросу, так? Коли це сталося? Скільки років тобі було? Мені було 7 років, коли я отримав свій перший титул чемпіона України. Це було в класі 50 см кубічних. Фінал проходив в місті Києві. Я це прекрасно пам'ятаю. Йшов дуже довго до цього титулу. Ну, 2 роки как бы, тренувався іменно ради цього. И все получилось, я был тогда очень счастлив.
А як, до речі, ну, ми розуміємо, що батько тебе тренує, як мати відноситься до цього виду спорту? Чи вона теж, можливо, колись з вами їздить? Да, мама завжди присутствує на соревнованиях, як би ми їздимо на своєму автобусі, то есть приїжджаємо. Сімейний у вас автобус? Да, как бы, класс. С надписями, Семен Яруш, все как надо. І мама, як мама, надінь шапочку, на колінник обов'язково, так? Про наколінники і защиту я сам завжди пам'ятаю, це необхідно, так як спорт доволі травмоопасний. Да, мама завжди присутствує на соревнованиях, завжди підтримує мене. То есть мама неотъемлема часть моего мотокроса. Ти і восьмиразовий чемпіон України з цього виду спорту, і член збірної України. Щодо міжнародних, так, світових змагань, розкажи, чи є досвід, чи тільки плани? Насчет мирових соревновань, спорт очень затратный. Все возможно при хорошей финансовой поддержке, которой на данный момент, к сожалению, особо таки нет, так как Федерация мотоспорта Украины особо спортсменам так не помогает. Сами как бы ездим, как получается, туда и выезжаем. В этом году несколько раз выезжал на чемпионат Европы, Польша, Россия, туда. Все отлично, очень-очень мне нравится в этой среде находиться. И на свои возможности я показал результат, как бы, довольно-таки хороший. Взагалі, хто найсильніший в Європі, в світі з цього виду спорту? Чи є така статистика? Так, да, звісно. В світі, я думаю, є кілька чоловік. Це Антоніо Кайролі, італіянець. Став 9 раз чемпіоном світу. В цьому році у нього був 9-й титул. Также Стефан Эвертс, 10-кратный чемпион мира по мотокроссу. Много таких, как бы, легенд. А все змагаються, а також кожен своєї вікової аудиторії, так? Кожен в своїй, кожен соревнується в своєму класі, то есть там діляться і по возрасту, самый, как бы, найвищий клас это клас Open, там гонщики соревнуются на мотоциклах 450 кубических сантиметров. Возрастом от 450? Да, кубических сантиметров. Ого. Там как бы возрастом от 20 лет. А так. А були якісь незвичні, незабутні, курйозні якісь ситуації під час змагань, які тобі запам'яталися найбільш за все? Каждое соревнование, как бы, помню. Выделить какое-то конкретно не могу. Конечно, очень нравится на чемпионатах Европы, где собирается очень много человек, гонщиков. Борьба идет от самого старта и до самого финиша. И там мне, конечно, очень нравится. Так, на национальных соревнованиях я больше выезжаю, получаю удовольствие, так как особо в классе, в котором я соревновался в этом году, особо соперников у меня не было, но, тем не менее, всегда стараюсь их находить. А сколько триває сам заезд? Рекорд по часу? В моем классе заезд длится 20 минут, основное время, плюс 2 круга. На чемпионате Европы и мире в самом взрослом классе, то есть в классе Open, едут 30 минут, плюс 2 круга. І ось ми знову бачимо фотографії. А чи є якісь підстопи під час заїзду, зупинки, підзаправитися, я не знаю, може там свічки поправити? Я просто не розбираюся в мотоциклі, тому я не знаю. Ні, заїзд длиться, ну, 20 минут. Сів, поїхав і все. Сів, і ти не зупиняєшся. Да, і до фініша, хто перший, то ти побідитель. А чи були в тебе такі випадки, коли ти падав? Можливо, якісь травми, наскільки це реально, наскільки це небезпечно? Падіння случається кожну тренування. Ну, теж падіння можна поділити, как бы, на два види. Тобто падіння, конкретно упав, все, там, не дай Бог, травма. І прильох, как бы, то есть, там, уронив мотоцикл где-то в повороті, встав і поїхав далі. От таке, як прильох, случається доволі часто. Падение, слава богу, как бы, я считаю себя достаточно стабильным гонщиком, особо не случается, и несмотря на свою долгую карьеру, особых травм у меня, слава богу, не было. Я так розумію, що поїздки і змагання відбуваються у будь-яку пору року, так? Літо, чи зима, взимку ви катаєтесь? Чи є сезонність? Конечно, зимой соревнования не проводятся в Украине. Так как, ну, достаточно и снег, погодные условия мешают, холодно все-таки.
А весна, лето, осень – это соревновательный сезон, то есть и соревнования идут полным ходом. Щодо тренувань, що мені дуже цікаво, батько тренує. Взагалі, скільки тренувань у твоєму графіці? Тренуюся я кожен день, вне зависимости от погоди. Также тренировки у меня помимо как бы специальной подготовки, то есть конкретно на мотоцикле, я каждый день тренируюсь в спортзале. То есть это физическая подготовка, так как спорт довольно-таки тяжелый и нужно... И мотоцикл утримати. И мотоцикл утримати. Це треба мотоцикл велику. И да. И выносливость нужна большая. То есть в зале я тренируюсь каждый день. На чим наразі працюєш? До якого, можливо, змагання готуєтеся разом із батьком? Ну, зараз готуємося к сезону 2018. Активно почав вести підготовку іменно в плані фізичного свого состояния. Також стараюсь 2-3 рази виїжджати іменно тренировки по мотокросу. И то есть вот так, как бы особого плана какого-то нет. Готовимся вот к сезону предстоящему 2018. А ось мене цікаве питання щодо батька. Батько вдома і батько на тренуванні. Одна і та сама людина чи різні? Для мене папа вдома і папа на тренуванні – це той же самий папа. Тільки на тренуванні я к нему прислушиваюсь посильнее, так як от этого зависит мой успех, как бы. А так особой разницы я не чувствую. Ну, на початку ти казав, що батько не професійний спортсмен, так? Взагалі, звідки досвід до тренувань? Я так розумію, що все виходить дуже вдало, тому що ти багаторазовий чемпіон. Да, ну, как бы, откуда опыт у папы? Меня тренировали некие тренера, там, буквально пару человек. Папа почерпал от них опыт, и теперь сам знает, я думаю, не меньше меня об этом всем, не меньше любых других тренеров, а, я думаю, и лучше. То есть, вот так вот это. До речі, чи батько приймає сам участь у змаганнях? Чи є такі змагання для дорослих чи для аматорів в цьому виді спорту? Да, класів достатньо багато. І ветерани, і аматори, і любителі. Мій папа не приймає участь, папа є тренером. Він вболіває за вас, стоїть і кричить, куди ти поїхав, чого ти Ні, це? Ні, папа завжди стримано старається не виплескувати свої емоції. Як справжній чоловік. Да, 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 конечно, есть тренера, которые там бегают по трассе с нервами и так далее, но в нашем случае это никак не приветствуется. В НСР спокойный мотоскул, тренер, спокойный в НСР спортсмен. Мотоскул, да, всегда тренер должен быть тренером. А чи збираєтесь ви в останнім часом поїхати за кордон, чи вже їздили, когось там бачив, окрім чемпіону світу з Італії, да? Ми на фотографії бачили. Словенії. А, Словенія. Да. Чи збиратись кудись поїхати, і як вболівальники хоча б просто? Як вболівальники, не знаю. Звісно, хочеться поїхати за границю, як спортсмену, представляю, там, Україну на зарубіжних соревнованнях. Також дуже хочеться в зимний період поїхати в якісь більш теплі країни, теж для підготовки іменно на мотоциклі, так як зимою тренуватися на мотоциклі особо нет можливості, а от там, допустим, Італія, Іспанія, там тренуються повним ходом ребята. Да, хочеться туди поїхати, але це достатньо затратно, нужно искать спонсоров для цієї поїздки, так як самим достатньо трудно. Это осуществить. До речі, де ви тренуєтесь у Дніпрі? Тренуємося ми недавно построили нову трасу в Орловщині. Також іноді виїжджаємо в Дніпродзержинськ. Ну, от основне це как бы Дніпропетровськ, Орловщина, іноді Придніпровськ, Піски. Тобто вот так вот. І те, що стосується твого шолома, він в тебе один єдиний і неповторний. Нет. Під номером 641. Ні, шлема я міняю как бы по два за сезон. Ну, буває один на сезон, так як шлем теж має свойство изнашиваться. Шлем вообще считается нужно менять после каждого сильного падения, ну как бы конкретно в нем, в этом шлеме. Особо сильных падений у меня, слава богу, не было.
Поэтому он еще такой целенький. Друзі, справжній чемпіон з мотокросу Семен Нерош був у нас сьогодні в гостях. Семене, дуже ми тобі дякуємо і бажаємо тобі вже всесвітніх перемог.